Ще раз то саме. Якби були два трамваї, хто їде перший? Жовтий, він до червоного перешкода справа. Поїхав, поїхав туди. Все. Потім у три машини. В того перешкода справа є. От вона. Він чекає, щоб її пропустити. В того перешкода справа є. От вона. Він чекає, щоб її пропустити. А в того перешкоди справа нема. Але для нього діє інше правило. Він повертає наліво. Включив лівий поворот і виїжджає сюди. Тут зупиняється, щоб пропустити зустрічного того чи того. Зупинився. В того перешкода зникла, він поза нього поїхав першим. В того перешкода зникла, він поїхав другим, і той закінчив проїзд перехрестя. Таке саме може бути на те подібному перехресті. Скажімо, на такому, що буде видно чи ні. Він там не знає чи. Звідти їде. Той повертає сюди. Той їде прямо. А той повертає сюди. Перешкода справа в того є? Є. В того права є? Є. А в того нема. Але він повертає наліво. Він виїжджає сюди і зупиняється, щоб пропустити отого. Той поза нього зникла перешкода, поїхав сюди, того перешкода зникла, поїхав прямо, і той закінчив приїзд перехрестя.